Вітаю! Питання територіальної цілісності України стало елементом порядку денного. Те, що наші чиновники називали адженда. Не вірите? Я вам зараз зацитую. І так, будь-яке питання щодо територіальної цілісності України не може бути вирішене одноосібно президентом. Потрібна воля українського народу. Президент Зеленський в інтерв'ю Le Monde. Я вибачаюсь, але рік тому назад, 2 роки тому назад, півроку тому назад за такі слова могли не просто захейтити щирі активісти, а можна було абсолютно, абсолютно легко отримати проблеми з законом. Тому що фактично постає питання, його впускають в інформаційний простір. Те питання, яке не може бути піднято. От воно просто не може бути піднято. Це питання територіальної цілісності України. А де ділись кордони 91-го року? Я їх називаю кордонами 2013 року, для того, щоб ми розуміли, що ми можемо втратити, в яку халепу вступити, якщо будемо не зовсім законними способами намагатися змінити щось в державі. Так ось, у мене питання, як у громадянина, який завжди виступав за зупинку бойових дій в той момент, коли Україна в тактичній, стратегічній, хорошій позиції. Нині я не вважаю, що Україна в хорошій тактичній, стратегічній позиції. Ми тепер в одній із найгірших позицій, тому що нині попереду президентство, ймовірно, Трампа, хоча там говорять Каміла, десь там перемагає в якихось штатах, і чомусь українці цьому радіють, напевно, хочуть продовження війни. Ну, то інше питання. Ми бачимо, що допомоги від партнерів практично немає, тому що всі очікувані змін в Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо, що Європа теж думає, що далі буде, і вітає там і спілкується з Трампом. Ми бачимо, що Трамп уже спілкується з усіма. Я думаю, якщо він з Зеленським спілкувався, то з Путіним він вже точно спілкувався. І от в усій оцій ситуації ми, як люди, які дійсно встояли і не віддали свою свободу і свою землю, показали, що ми можемо встоювати тут, на тобі, в інформаційне поле запускається ідея втрати територіальної цілісності. Це що таке? Це взагалі чому це питання піднімається? На мою точку зору, це все тому, що наші чиновники, на жаль, не мають своєї позиції. От просто у них позиції немає. У них одна була позиція кордонів 91-го року. Тут Трамп майорить, уже давайте будемо обговорювати питання територіальної цілісності і так далі. Я ніякої мірі не заперечую особисту думку Володимира Олександровича, я просто хочу запитати у радників, можливо, хто порадив Володимиру Олександровичу казати такі слова? Хто порадив? Я вам зараз, я поясню, чому я такий трішки знервований, чому я трішки такий... Чому для мене це важливо і суттєво? По-перше, я впевнений, що Україна не повинна ніяким чином де-юре відмовлятися від територій. От це повинно бути табу. Табу. Ви знаєте, що для мене найважливіше життя. Я завжди будував на цьому свою позицію. Для мене життя військового, дитини, жінки, літньої людини, цивільної людини, яка стала військовим, який стане цивільним, для мене воно священне, життя людей. Життя людей. Але ви знаєте при цьому, що моя абсолютна позиція була неухильна. Всі території України будуть в складі України. Але це буде тільки з однією умовою. Якщо ми де-юре, тобто формально, не віддамо території ворогові. Вони можуть бути разом контрольованими. Контрольований той, не контрольований цей. Там може бути миротворчий контингент. Там може бути що завгодно. Але де юре це мають бути території України. І ніяких відступів, і ніяких референдумів про те, а давайте віддамо шматок землі, давайте віддамо Донецьку, Луганську, яку ще область, Крим давайте віддамо. Я вибачаюсь, що це за розмови? Хто порадив Володимиру Олександровичу говорити такі слова? Ми не повинні виносити це питання на референдум. Я поясню чому. Люди втомлені від війни, люди налякані, люди не хочуть продовження всього цього жаху. І люди, я думаю, в половині випадків проголосують за те, щоб віддати частину територій в обмін на мир. Це чергова маніпуляція.
Це хтось зараз радить Володимиру Олександровичу абсолютно неправильну річ, на мою точку зору. Проблема полягає в тому, що люди в даному випадку проголосують абсолютно очевидно. Половина людей буде хотіти миру шляхом навіть ось такої страшної дії. Це неправильно. Це неправильно. Ви знаєте мою позицію. Я за зупинку бойових дій. Я за мир. Але я завжди виступав категорично проти будь-яких територіальних поступок де-ю-ре, тобто на законодавчому рівні. Україна як держава не має можливості, права, і чиновники, які сьогодні є, а завтра будуть іншими, не мають права, на мою думку, ставити питання територіальної цілісності включно на голосування в вигляді референдуму. Я вибачаюсь. Але в країні, де тебе питають тільки про Євробачення і про більше нічого не питають, і потім поставити одразу найсерйозніше питання територіальної цілісності – це абсолютно безвідповідальний крок, як на мене. Громадяни не готові до такого голосування, тому що чиновники України не підготували громадян до того, що громадяни України голосують і відповідають за ті рішення, які вони приймають. Ми звикли за останні 2, 3, 5 років, що у нас в країні чиновники самостійно визначають всю політику, все, що відбувається, самостійно. І ми ні на що не впливаємо, майже ні на що. А тепер давайте поставимо на голосування питання територіальної цілісності. У вас там все добре. Хто порадив це Володимиру Олександровичу? Скажіть, будь ласка, хто порадив це? Це неправильно. І я дочитаю тезу, бо скажете, що не все прочитав. Референдум? Цього має хотіти український народ. Як ви це виміряєте? От як ви виміряєте, що український народ цього хоче? Як? Скажу відверто, це не найкращий варіант, це не взагалі не найкращий, це ніякий варіант. Це жахливий варіант. Тому що ми маємо справу з Путіним, і для нього це буде перемогою. Ну, звісно, якщо він захопить частину наших територій. Він її вже захопив. Володимир Олександрович, він її вже захопив. Ми цю територію тимчасово не контролюємо. Для Путіна буде перемогою, якщо ви... Ну, мається на увазі, ви чиновники, ми, як люди, які ні на що не впливають, зробите все, щоб Путін це легалізував. Ви хіба ви не пам'ятаєте, як все це було? Путін вимагав легалізації передачі Криму. Ви пам'ятаєте ці питання, чий Крим там до усика чіплялись? Пам'ятаєте? Путін вимагав легалізації, йому це потрібно. І якщо ми добровільно через референдум, через голосування в Верховній Раді проголосуємо, і ви протащите це питання, це буде означати, що ми ніколи ці території не повернемо. Оце буде перемога Путіна. Поки де-юре залишаються землі в складі України, ніякої перемоги Путіна не буде. Тому що поки ми де-юре законодавчо не відмовились від цих територій, то ніякої перемоги. Це не перемога, це пірова перемога. Я сподіваюся, що ви знаєте це слово. Пірова перемога. Перемога, яка не дає нічого, яка здобута, незрозуміло для чого, незрозуміло з якою метою і шаленими засобами витраченими. Ви подивіться, Крим не визнає Україна, не визнав Порошенко. І навіть питання таке не піднімав. Тут ми пройшли через таку шалену війну. Ми бачимо, що ворог не може просунутись, навіть якщо завтра нам не будуть допомагати, і ми змушені будемо самі купувати зброю, там, амуніцію і так далі, все одно, я ж сподіваюся, вони все продали ще в державі, і в державі є там і податки і так далі. І якщо ви дійсно зробите податкову систему, де податки всі будуть платити, а не тільки люди з своїх мінімальних зарплат, а чиновники будуть жирувати далі, то ми нормально, ми фронт зможемо стабільно тримати. Але відмовитись від території, на мою точку зору, це я не хочу давати кваліфікацію, я ж не суддя, але це неправильно. І ось далі теза. Водночас, за словами Зеленського, звільнення всіх територій силою і зброєю коштує нам багато часу і людських життів. Тому ми можемо повернути наші території дипломатичним шляхом. Я вибачаюсь. Я поки що не президент України. І я не знаю, можливо, Бог дасть мені можливість щось зробити для моєї країни. Але 2,5 роки. 2,5 роки я веду канал з однією метою. Пояснити людям, що
дипломатія – це також зброя. І не обов'язково гинути десяткам, сотням, тисячам людей, сотням тисяч людей, для того, щоб потім прийти до цієї ж тези, що ми будемо повертати дипломатичним шляхом. Для дипломатії, хоча що я буду розповідати? Ми ж перевідкрили дипломатію. Як послухати наших дипломатів, ми ж революцію зробили в дипломатії світовій. Ми ж перевідкрили дипломатію. Ми так її перевідкрили, що тепер з нами ніхто не хоче спілкуватися. Ми перевідкрили коли? Коли за нашою спиною і попереду нас стояв Джо Байден. Тоді нам здавалося, що в нас так вікна відкриті, двері відкриті, заходь, виходь, можна грубить, хамить, обсміювати кого завгодно, і все буде окей, да? Нам так здавалося. Ми так думали, що ми перевідкрили дипломатію. Ви думали, що нас приймають, тому що ми такі геніальні? Що ми постраждали? Ні. Ні, нас приймали, тому що попереду нас був Джо Байден. І позаду був Джо Байден. А по периметру були його спецслужби. І все, що інше з цього витікає. І всі його ресурси, і всі його можливості. Не наші можливості. Не потужність наших дипломатів. Немає там потужності ніякої. І не було ніколи. То все ілюзія. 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 А тепер підсумуємо. І так перше. Де юре Україна не повинна, не має права відмовитись від територій. Це буде злочин. Чиновники не мають права поставити це питання на референдум, тому що це злочин. Це скинути із себе відповідальність. Шановні мої і нешановні також, ви відповідаєте за все, що відбувається нині в Україні. Ви. Бо ви взяли на себе цю відповідальність. Ви обіцяли, що війни не буде. Ви обіцяли домовитись з чортом лисим. У вас не вийшло. Війна розпочалась. Не з вашої, можливо, вини, можливо, частково з вашої вини, можливо, щось не врахували, але ворог напав. І цьому ніхто не зміг завадити. Хоча Трамп говорить, що можна було завадити, тільки ніхто не зробив ніяких кроків. Приїхав Боріс Джонсон, який сказав, будемо воювати. Ви не сказали про це українському народу. Чому ви не сказали про це українському народу? Ні. Тоді один в мережі був я, який питав у українського народу, для чого і чому приїхав Боріс Джонсон. Але підгодовані українським телебаченням українські громадяни тоді на мене напали. Що ти мелеш, хто ти такий, та ми з тобою розберемося. Ну і пройшло 2 роки, і Давід Арахамія чітко сказав, для чого приїхав тоді Боріс Джонсон. І українців це зовсім не порадувало. Ви не сказали правди тоді. Ви не сказали правди ні про Чонгар, ні про все інше, ні про Чернігів. Нічого до сих пір український народ не знає. Тільки догадуються, тільки шепчуться, тільки щось там передбачають і так далі. Можливо, це була помилка конкретних людей. Можливо, це було недалекоглядність. Все можливо, ви теж люди. Але не казати українському народу щиро відверто, а потім вивалити українському народу на голову відповідальність за здачу територій, це, я вибачаюсь, це ізуїтська якась трішечки логіка. Це цинічно, це абсолютно не по-людськи. Вивалить українському народові відповідальність, а потім штрикать українському народу. Ну ви ж проголосували. Так українці в 2019 році проголосували за мир, за домовлюсь і за багато чого. Але не сталося. Тому давайте не будемо українському народові давати можливість зараз змученому, втомленому зробити крок, який повернути назад не можна буде. Наступне. Чиновники повинні розуміти свою відповідальність, особливо зараз, і не робити поганих, неправильних, ганебних кроків, які можуть завтра призвести до абсолютно непрогнозованих результатів. От якщо ми де-юре відмовимось від територій, тобто юридично визнаємо, спираючись на референдуми, спираючись на те, там Верховна Рада може збереться вся, може навіть слухати будуть, бо вони там, я бачу, вони слухають одне одного і приймають рішення, не читаючи, що вони приймають. Так от навіть якщо вони там проголосують, і Конституційний суд це визнає, все одно, от в даному випадку, тепер я скажу ці слова, от в даному випадку, якщо Путін це побачить, і якщо в нього буде сили, здоров'я і час його життя, от повірте, от точно буде 2-3 роки, а може не 2-3, і все продовжиться. Бо він буде розуміти, що ті території вже його, де юре, ми прогнулись, нас прогнули, і ми зробили ганебний крок. Оце буде в цьому випадку, якщо ми де юре визнаємо тимчасово окуповані території за Путіним, шляхом навіть референдуму, оце буде зрада і національних інтересів, на мою точку зору, і зрада всіх тих життів, які були покладені для того, щоб ми залишились суверенною країною,
Навіть якщо ми тимчасово, я підкреслюю, тимчасово не контролюємо деякі території. Тимчасово. Якщо ви, чиновники, зробите цей крок, то відповідальність ви з себе знімете. Але історія назавжди запише ваші імена в найчорнішу сторінку. Ви напишете свої імена на білому папері, поки ви при владі. Після того, як ви підете, а рано чи пізно це станеться, вас перенесуть в найчорніші списки. Тому що імітувати, от я підкреслюю це слово, турботу про народ, тоді, коли стільки людей загинуло, тоді, коли скільки людей віддали життя, здоров'я за те, щоб Україна залишилась країною, навіть з тимчасово неконтрольованими територіями, от тоді це вже буде абсолютно. Я навіть не знаю, як це сказати. Не робіть цього. Не робіть цього. Це вже занадто. Це навіть я говорю. Я людина, яка публічно і завжди була за пошук Україною моменту, коли найвигідніше зупинити бойові дії і перейти до дипломатії. Тепер ви говорите про дипломатію, кидаючи український народ під дуже небезпечний референдум, який може дати зупинку бойових дій, але назавжди позбавить Україну 20% територій, назавжди, і закладе основи для бажання нашого з вами сусіда продовжити. Бо вони побачать, що, виявляється, можна знайти момент в історії, коли всі карти складаються. Не робіть цього. Не робіть. Це буде помилка. Складне відео. Я сподіваюся на ваші коментарі. Я сподіваюся на ваше розуміння. А хто дослухав до цього моменту, я розумію, що у вас є бажання полізти в коментарі, написати, так що, повинні люди гинуть і так далі. Не забувайте, що я був, є і буду тією людиною, яка ставить на перше місце життя. І я це завжди публічно говорив. Тоді, коли це було страшно і небезпечно. Тоді, коли всі тільки говорили про взяття чого там, Червоної площі там, і так далі, я розумів, що буде. Я розумів, чим це може закінчитися. Не забувайте. Але те, що я говорю нині, це теж елемент аналізу і, можливо, пророчих слів. Якщо ось те, що нам зараз вкидають в інформаційний простір, станеться, то війна продовжиться. І якщо вона ще раз розпочнеться, то закінчиться вона вже десь під Львовом. По лінії там Рівне і Одеса буде на іншому боці. Якщо ми зробимо цей крок, то буде так. Не робіть помилок. Їх вже було достатньо.